Спочатку не розуміли, що коїться, бо ми о 5-й ранку просто просиналися від багатьох пострілів, не розуміли перші дні, що робити. Було важко, психологічний стан теж дуже тяжкий був, температура підвищувала, дуже погано почував себе, не розуміли, що далі коїться. Ледь знайшли собі сили, щоб взяти та поїхати звідти, бо було дуже важко, вже не могли ніде, ні гроші зняти. Навколо нас не було світла, тільки в нашому будинку, та ми розуміємо, що це лише час. У далекому районі, ну, практично у найдальшому районі від міста був. У нас дуже важко було з їжею, бо неподалік від нас були бої на окружні. Я зрозумів, що не можу собаці купити корм. А в неї алергія, вона не може обично, ну, звичайну їжу їсти. І ми вирішили, що ми поїдемо, замовили таксі, заплатили багато грошей, щоб він нас відвіз. І ми за 20 годин у поїзді доїхали до Львова.